Турбодріжджі «Первак» бродять за три дні. У нас ще є інформація по Рогозину та тому, що був в Донецьку, святкував свій день народження, і досі він матиме каліцтво і не зможе, буде паралізований. Він вирішив його надіслати. Ось, бачите, цей осколок. Вирішив надіслати президенту Франції Еммануелю Макрону. Для чого? Аби пожалітися, що от французька установка «Цезар» йому попала в дупу, і хай Макрон подивиться. Ну, знаючи Макрона, можемо сказати, його все, що його хвилює у спілкуванні з росіян, це зберегти обличчя. Я розумію, що в Рогозіна що там однаково виглядає, але все-таки обличчя Рогозіна зберегло, так що будь спокійний, Рогозін. Сидне на цій точці і не... Не рипайся. Але він ж, до речі, цей лист, він передав спочатку послу. Угу. Франції висловив своє фе, якби французам, і попросив передати лист уже цей з осколком самому Макрону. І це була сигнал, перепрошую, про те, що я вижив, французький Цезар абсолютно мене там не вбив. І це така ніби як нота протесту з боку Рогозіна про те, що Франція, Британія і Сполучені Штати колективно разом з НАТО відповідальні за те, що відбувається в Україні. Тобто настільки абсурд, я от, прости господи, я його зацитую. Осколок, вирізаний хірургами з мого хребта, із дупи теж, прошу передати Еммануелю Макрону. І ще скажіть йому, що ніхто не уникне відповідальності за воєнні злочини Франції, США, Британії, Німеччини та інших країн НАТО на Донбасі. Тобто, розумієте, що... Які воєнні злочини? Ти... Переїхав на територію України, де працюють бойовики, де ви повномасштабно вторглися. Сидиш в нашому Донецьку, і ти розкажеш про якийсь воєнний злочин? Ну, бачиш, у них своя логіка, і нехай, добре, якщо їм так подобається, дуже сильно критикувати, чогось добиватися, це все абсолютно не працює, і, зокрема, навіть ІСВ, і британська розвідка в тому числі, і, якщо я не помиляюсь, навіть The New York Times про це писали, що спроби Кремля якось дестабілізувати ситуацію і тиснути на західні країни, на західну спільноту, тобто на наших союзників і партнерів, не призведуть до того, що вони зменшать свою підтримку. Добре, до цієї години ще варто би нагадати, що в нас є невеличкий збір. Ну, як невеличкий? Збір насправді дуже масштабний, тому що 24-й канал збирає гроші для 24-ї бригади. Це збір на 7 дронів DJI Mavic 3 Fly Mod More Combo. І він для 24-ї бригади імені короля Данила. Це на якийсь час ці 7 дронів зможуть закрити потреби цієї бригади, тому що дрони на війні, це ми всі знаємо прекрасно, розхідний матеріал, але кожна пташка, вона береже життя наших військовослужбовців. Тим паче, що бійці 24-ї бригади, вони з перших днів перебувають на передовій, і конкретно зараз вони просто в самому пеклі на землі. Вони під Бахмутом. Тому часу у нас дуже мало, потрібно зібрати 854 тисячі гривень, які ми конвертуємо в бойову зграю пташок для наших захисників і захисниць. Ми вже з вами збирали ці гроші на рації, на 24 комплекти. Це було 600 тисяч гривень, і ми завдяки вам їх зібрали. Тому віримо, що завдяки вам зберемо і ці 854 тисячі гривень. Зараз ви бачите QR-код у себе на екранах, скануєте його телефоном, вам виб'є посилання, натискаєте на нього і донатите на Збройні Сили України, зокрема і на 24-ту бригаду. Або можете перейти от за fund24.tv.ua, і там теж можна буде долучитися до цього збору. Продовжуємо збирати кошти, допомагати нашим Збройним силам України, а ми тут для того, аби розповідати про їхні звитяги, про те, як вони добре захищають нашу батьківщину і трішки піднімати їм настрій, звісно, так? І чергова фарітейл, можна сказати, від Міноборони РФ. Я взагалі би фаріт пропонував, аби Кнашенков робив ці звіти, а в них є, знаєш, ці Хрюша і Стіпаша, і вони можуть оце от розповідати, тому що це так і виглядає. Почну я з кінця. Почнемо з наших установок, які нам надають наші партнери, Сполучені Штати. Це є Хаймерси, так? Які дуже якісно працюють. І, власне, приліт в Макіївку, кажуть, що туди було випущено орієнтовно 3 кишені. Кишеня має 3-6 снарядів, тобто прилетіло 18 снарядів. А так як ще дурнуваті окупанти поклали зверху в ПТУ багато живої сили, а в підвали поклали склад боєкомплекту, тому це був, напевно, найкращий фаєрверк по всій території України на 1 січня. Так от,
З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сполучені Штати Америки передали нашій країні 20 ракетних систем залпового вогню «Хаймерс». Станом на початок листопада всі вони залишилися цілими і продовжували використовуватися нашими збройними силами. Про те, що всі установки, які нам передали Сполучені Штати, наші партнери, і що вони всі є неушкодженими, про це повідомляють як і українські військові, так і наші партнери зі Сполучених Штатів. Але Хрюша і Стіпаша російського Міноборони кажуть інакше. Кажуть, вони в РФ і придумали, що знищили ще 5 установок «Хаймерсів». У Міноборони придумали РФ, що змогли знищити аж 5 пускових установок «Хаймерс». Як повідомили пропагандисти на РІА Новості, спочатку у російському відомстві заявили про знищення однієї пускової установки «Хаймерс», але згодом заявили про ще 4. Бачите, так швидко вони. За версією росіян, нібито знищено одну установку, яка завдала ударів по базі мобіків саме у Макіївці. Ще 4 нібито знищили у Дружківці. Раніше ще влітку повідомляв Канашенков, що вони за одну добу, 24 години, знищили 44 установки «Хаймерсів». Якщо це порахувати, ми вже отримали більше «Хаймерсів» від США, ніж в них є фізично. Ну, знаєш, є теж мем такий про те, що Генштаб Російської Нацистської Федерації опублікував підсумкову статистику цілей, виконаних так званою СВО за 2022 рік. І там количество уничтожених НАТО – 5-6 штук, захвачених Бахмутов – 49 штук, уничтожено установок «Хаймерс» – 3300 штук, взято в плен Зеленських – 2, количество успешных проведенных отступлений – 4, потери ВС РФ – 3 убитых солдата и 1 раненый в попу Рогозин. Тому, прекрасно. В принципі, оце все, на що здатна їхня, оцей генштаб зі своїми публікаціями і підсумковими, в принципі, зведеннями по тому, скільки чого, де і коли вони знищили.